Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 4 червня. Сьогодні свято. І я всіх вас вітаю із Святою Троїцею. В нас її ще називають Зелені свята. Вся природа наряджається в зелені кольори. І всі прикрашають всі свої приміщення, квартири, кімнати, дома зеленими букетами. А якщо вони ще ароматні, це взагалі чудово. Вчора я нарізала такий букет, який складався із м'яти, чебреця і меліси. А також додавила у нього, у цей букет, яскраві ромашки гайлардії. Получилося дуже чудово. Ось ця яскрава жовта рослинка називається вербейник точечний. Ця рослинка непримхлива. Дуже швидко розростається і може рости на одному місці більше 10 років. Рослина дуже пасухостійка. Наблюдаючи за нею, я це побачила, бо я її майже не поливаю. А їй на це байдуже. Росте собі без поливу. Ще продовжує квітувати мій улюблений кліматіс махровий. А оця розочка, що зростає в мене біля кухні, досталася мені від бувшої хазяйки, у якої я купила будинок. Цій розочці дуже-дуже багато років, бо я вже живу в своєму будинку 12 років, а вона була ще десь раніше. Звичайно, я її обрізала, багато разів вирізала усі старі, дуже товсті пагони. Я її омолодила. І тепер вона дарує мені багато радості. А поруч з нею я посадила іву, яка у нас називається котики, з якою ми на вербну неділю ходимо до храму. Я її коротко-коротко обрізала, і вона дала великі пагони, які будуть квітувати слідуючою весною. А ось тут продовжує квітувати дуже гарний кущ, який називається вейгела. Він дуже яскравий. А ось тут вдоль доріжки в мене ростуть хости, брунери і різні рослини. Ось подивіться, я побачила, що хости вже випускають свої квітоноси. І навіть вже є квіти. А подивіться, який гарний квітонос. Він похож на зірку. Ніколи не бачила. Це дуже гарно. Вже прийшло літо, а мої хости ще не прикриті притіняючою сіткою, яку я тут натягую для того, щоб їм було більш комфортно. Бо раніше в цьому місці зростав виноград, який я вже прибрала
І в прошлому році тут була притіняюча сітка. А ось і колокольчики починають квітнути. Вони всі різного кольору. Вони ростуть в мене по всьому саду. Трошки згодом я їх обов'язково вам покажу. А зараз ми знаходимося у іншому куточку мого саду. Ось тут скоро буде квітувати деревій або тисячолісник. Він буде рожевого і бордового кольору. А ось тут зовсім скоро будуть квітувати дельфініуми синього кольору. Це була моя мрія, і нарешті вона здійснилася. А ця рослина з великими свічками називається ерімурус. Він починає квітнути знизу, і квіточки піднімаються догори. А це моя єль сербська. Довго-довго вона сиділа маленька, нарощувала кореневу систему, і в цьому році вона дала дуже великі пагони. А ось ця яскрава рослина – це злак. Він називається імпірата циліндрическая Red Baron. Вона трошечки розростається вшир. І в цьому році я вирішила її викопати, поділити і розсадити по всьому саду. Вона мені дуже подобається. Це очіток видний. А поруч з ним зростає санталина, яку я обрізала і омолодила, бо в неї були вже сухі великі пагони. Після обрізки вона отросла і виглядає зараз просто фантастично. А ось іще одна цікава рослина. Вона в саду в мене нещодавно. Мені її подарувала моя подружка Алочка. Ця рослина називається буквіця. Скоро вона буде квітувати. А поруч зростає клематіс далекосхідний. Він буде квітувати білими маленькими квіточками. Деякі ранні лілії вже набрали бутони. А ось тут зростає махрова гвоздичка рожевого кольору. Вона дуже симпатична. А ось тут в якості бордюра росте Вероніка Сиза, яка вже починає квітувати фіолетовими мітюлочками. Дуже симпатична рослинка. Потім всі ці мітюлочки я зріжу, і буде дуже симпатичний бордюрчик сріблястого кольору. Скоро буде квітувати дербейник, а поруч з ним зростає лавандочка, яка теж набрала бутони. Ось це деревовидний гібіскус, а поруч з ним деревовидна гортензія. Вже набирає свої бутони. А ось тут під нею знаходиться лілейник. Дуже-дуже гарний. Це мій самий найулюбленіший лілейник. Дуже чекаю його цвітіння. Бо він неймовірної краси. Обов'язково вам його покажу.
А ось і бутони деревовидної гортензії. В цьому році я її пострила навесні на три почки, в прошлому році на дві. І ця рослина була дуже велика. В цьому році я вирішила обрізати її на три почки. Може, вона буде трошки нижчою. Подивимось. Гортензія для мене ще нова рослина. Я її тільки вивчаю. А ось тут теж росте цікава рослина. Вона називається нектар аскорду. Але гортензія закрила її сонце. Її треба срочно звідси пересадити. Вже відцвіли аліуми, декоративні луки, але ось тут дуже багато буде лілейників і лілій. Лілії вже набирають бутони. А ось тут по центру починає квітувати ерімурус. Він починає квітувати знизу. І квіточки піднімаються догори. Це дуже цікава, незвичайна, екзотична рослина ерімурус. Він буває різних кольорів. А ось тут зростає яскравий куст. Це барбаріс Тунберга. Навесні я його дуже добре обрізала. Ось тут дуже багато в мене різних лілейників, які скоро будуть квітувати. Самі найранні вже випускають свої квітоноси. Вдоль забору ростуть рози. Вони вже починають квітнути. Під розами ростуть почвопокровники, очіток і яснотка. Ось такі рози, і в них ще дуже-дуже багато бутонів. А ця яскрава рослинка називається смолка. Вона дуже сочетається з дзвіночком скученим, який квітує фіолетовим кольором. Дуже гарне сполучення кольорів. А ось тут іще і гвоздичка, яку я виростила із сімян і розсадила її потім по всьому саду. У прошлому році я посадила ось цю рослину, вона називається солідаго. Буде квітувати жовтими метьолочками. А поруч з ним
Росте поки що маленька рослина. Це кущ, який називається Тамарікс. Це буде дуже великий кущ. Він буде квітувати навесні рожевими мілкими квіточками. Ось так виглядає мій водойомчик, який я зробила з будівельного тазика. У прошлому році в ньому жили рибки, а зараз вони переїхали у більш великий 600-літровий водойомчик. Тут зростають міскантус, хости, а також іріс сибірський і ось цей дербеньник, який буде квітувати малиновими метьолочками. І якщо його добре зволожувати, він буде квітувати дуже довго. Це дуже гарна рослина. А ось ці рослинки зростають під шовковицею, яку я обрізаю у вигляді парасольки. Всі гілочки знаходяться дуже низько. Їх можна достати рукою. Бачите, скільки вже багато ягідок. Вони будуть яскраво-чорного кольору, блискучі і дуже смачні. І дуже корисні для здоров'я. А ось такі рослини ростуть у мене під шовковицею. Це геліопсіс, строката листний. Квітує жовтими ромашками. Це барвінок варієгатний. Я його обрізаю, щоб він зростав кочкою, бо він розкидає великі пагони, які укорінюються, і він займає велику площу. Це квітує овсяниця сиза, а поруч з нею райграс бульбоносний. Також тут багато хост і брунер. Брунери двох видів. Ось така з білою каймою. І ще з сріблястими листями і такими прожилочками. Також тут є медунка. А ось тут у куточку росте герань садова. Вона вже відквітувала бузковими квіточками. Нещодавно я посадила тут гейхеру. Їй потрібні якісь світлі сусіди, щоб вони її відтіняли, бо вона зливається з землею. А ось тут бордюрчиком зростають низкорослі хости. Вони дуже швидко наростають. У прошлому році вони були зовсім маленькі. Також тут цвіте колокольчик точечний. А ця рослинка, яснотка, ще той агресор, наростає дуже швидко. Недалеко від шовковиці росте чайна роза. З неї можна варити варення або можна робити лікер. Дуже смачний. А це снить варієгатна. У нас клімат дуже жаркий. І вона не розповзалася, а в цьому році було дуже-дуже багато дощів, і вона накрила усі мої брунери. Нещодавно я встала і поубирала усі зайві ці рослини, тому що моїх брунер взагалі не було видно, особливо маленьких. Оці маленькі усі були зарощі
оцією сницею. Вона, звичайно, дуже гарна. Але ж треба мати совість. Не можна займати усю площу. Треба її обмежувати. А ось тут починає квітнути колокольчик точечний. Він дуже швидко наростає, якщо він росте у тіньочку. На сонці він не дуже полюбляє рости. Скоро все це буде рожевого кольору. Ось тут я теж серед папоротників поубирала цю снить, бо вона полізла і у цей край. А оця рослинка теж називається яснотка, тільки трошки інша. Дуже гарно квітує, росте у тіньочку, займає великі площі, якщо її не обмежувати. Вона мені дуже подобається. А ця яскрава рослина – це барбаріс Тунберга. Навесні я його обрізала, бо він був вже дуже лохматий. Зробила йому зачіску, але він все одно викинув довгі пагони. А ця рослинка називається ялевець лускатий блюстар. Зростає дуже повільно. Це самшит, а поруч з ним хризантема. А тут починають квітнути троянди. На жаль, у цьому році на трояндах дуже-дуже багато тлі. Треба з нею якось боротися. А це квітує шалфій. Посадила його у прошлому році. Перший раз бачу його квітування. А це знов вербійник точечний. Дуже яскравий. Неначе жовті зірочки.
а поруч з ним зростає туяк-хорник, яку я посадила восени. Зараз ми знаходимося у палісаднику перед будинком. Тут квітує чудова розочка. Але вона вигорає на сонці. Згодом вона буде зовсім біла. Але коли вона починає квітувати, вона дуже-дуже гарна. Ще раз помилуємося на шалфей. У нього дуже гарні листя. Ось і бджілка прилетіла. А поруч зростають ромашки. А це маклея. Дуже екзотична рослина. Виростає дуже висока, до 2 метрів. На цей кліматіс можна дивитися безкінечно. Мене завжди дивує, коли з маленького-маленького росточка виростає така мощна рослина. Дуже велика і дуже гарна. Квіти усі різні. Одні ще в бутонах, інші починають поступово розкриватися, а деякі вже розкрились повністю. А це вігела продовжує квітувати. Це мій новий участок, і на ньому дуже багато роботи. Треба висаджувати нові рослини, прибирати ті, які не потрібні. Ну, все ще попереду. А це дзвіночок скучений. Росте в мене по всьому саду. Теж наростає дуже швидко. Також тут ростуть папоротники, а біля них починає квітнути колокольчики дворічні. А ось цей кущик – це гвоздика. Дуже рясно квітує. І взагалі це чудова рослина. Зелена весь рік. Пройде ще небагато часу, і розквітне гортензія, деревовидна Анабель. А це квітує яснотка. Яка дуже швидко розростається, якщо її посадити у тіньок. Це геліопсис, строка та листий. Дуже гарна рослина. Я її дуже люблю. А це імператор циліндрична Ред Барон. Буду її розділяти і розсаджувати по всьому саду. А ця рослина має назву традісканція. Вона в мене білого і синього кольору. А ось іще одна. Цікава вічна зелена рослина. Має назву асфаделина. Листя в неї сизого кольору.
А це ялина сербська. Дала в цьому році великі прирости. Вона цікава тим, що голочки в неї знизу синього кольору. Ось такі блакитні. А ця симпатична ромашка має назву перетрум. Вона буває різних кольорів, але її треба садити на сонячному місці, інакше її квітоноси витягуються і потім падають від дощу і вітру. Ось тут перетрум взагалі повністю упав і лежить. Ось тут ростуть його ніжки. Ось бачите, як він поліг, але його квіточки підняли свої голівки. Буду пересаджувати його на сонячне місце, де його ніхто не буде притіняти. А цей нектароскордум теж треба звідси пересадити на сонячне місце, бо гортензія зовсім йому не дає світла і затуляє його від сонця. Квітонос теж дуже витягнувся. А ось тут продовжують квітувати смолка і дзвіночок скучений. Мені дуже подобається, коли вони ростуть разом, бо вони квітують одночасно. А ось і традисканція, яка квітує синім кольором. А на троянди можна дивитися безкінечно. Вони всі просто красуні. А ось тут росте Дерен елегантісімо. В
цьому році я його дуже підстригла, щоб кустик був більш щільний і компактний. Нарешті я змогла його розмножити, пригнувши його гілочки до землі. Потім присипала ґрунтом і положила зверху камні. І він дав корішочки. Я вже відсадила багато рослин, і в мене тепер буде багато таких рослин по всьому саду. А це почвопокривна рослина очіток. Квітує дуже яскраво. А ця гвоздичка має дуже приємний аромат, який розноситься по всьому саду. А зараз ми з вами знаходимося у полісаднику перед будинком. Ось такі гарні трояндочки. Дуже люблю цю червону плетисту троянду. В неї дуже багато бутонів. І коли вони всі розквітнуть, цей кущ буде червоного кольору. Ось так поступово розпускаються бутони на моїй улюбленій розі. А поруч з нею зростає Міскантус зібрінус. Він виросте заввишки більше 2 метрів. А ось тут поруч під грушею зростають рослинки у тіньочку. Тут є і мідунки, і брунери, і хости, а також астільба. Брунери самі насівають свої семена, виростають нові рослинки, але деякі з них бувають вже іншого кольору. Ось, наприклад, бачите, як змінила вона свій колір. Вона майже зелена.
Такі рослинки я видаляю. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця і прогулявся разом зі мною по моєму садочку на початку червня. Бажаю всім мирного неба над головою і нашої славної перемоги, яку ми всі дуже-дуже чекаємо. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.